Ось так за декілька хвилин надавати допомогу породіллям у випадках післяпологових кровотеч навчатимуть медичний персонал Житомирського обласного перинатального центру у рамках симуляційно-тренінгової програми «Збереження матерів в Україні». Ви подивилися на те, який приблизительний сценарій можна відіграти на цій моделі. Понятно, что это приблизительный сценарий, и этих сценариев, благодаря программному обеспечению, который моделируется, этих сценариев можно составить не только, то есть эти сценарии не только предустановлены, но эти сценарии можно писать самостоятельно в зависимости от той ситуации, которую врачи хотят проиграть. За словами донорів, які виділили кошти на впровадження інноваційної програми, подібні симуляційно-тренінгові кабінети відкриють в двох областях України – Житомирській і Миколаївській. Після навчання на спеціальному обладнанні медичні працівники зможуть більш своєчасно виявляти пологові кровотечі та швидко і злагоджено їх лікувати. Тренінгова програма розроблена спеціалістами з Гарварда. И уже состоялся первый визит разработчиков в Украину. Первые 14 врачей, 7 врачей из Житомира и 7 врачей из Николаева прошли базовое обучение. И эти врачи будут являться основными тренерами для дальнейшего внедрения программы. Всего планируется за период проведения программы обучить 640 врачей. По всей Украине. Основная задача, которая стоит перед программой, это обучение врачей, это тренинг врачей. И не просто врачей, а команд врачей, потому что когда возникает такая сложная ситуация, серьезная ситуация, работает, судьба зависит не от одного доктора, а от слаженной работы команды. І не тільки розуміння, що вони роблять, але й такого некого взаємодійства. В Житомирському перинатальному центрі запевняють, готові до впровадження програми, завдяки якій вдасться зберігати життя породіль. Нова навчальна програма, яка починається вперше в Україні в Житомирі, для нас, колективу Житомирського перинатального центру, це знову виклик бути першими, навчитися самим і свій досвід передати іншим регіонам нашої області і, я думаю, що іншим регіонам сьогодні України. За словами головного лікаря перинатального центру, найкращі медики, які переймали закордонний досвід, вже готові навчати своїх колег з усієї Житомирської області.